Україну у вівторок, 25 січня, прибуде третій літак з озброєнням, яке в рамках військової допомоги передає США. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, в ситуації загрози російського вторгнення на українську територію є свій позитив, оскільки таким чином на кожному політичному майданчику зараз говорять про необхідність реакції світу на загрози Росії. І, зокрема, запровадження санкцій на всіх рівнях. Військова допомога від країн-партнерів не припинятиметься. І держави готові будь-якої миті поставити Україні необхідну зброю. Нарешті наші партнери збільшують кількість військової допомоги. І сьогодні ми зустрічаємо третій літак від уряду Сполучених Штатів в рамках цієї допомоги, яка вже проголосована і підписана на суму 200 мільйонів американських доларів. І сьогодні будемо мати третій вже літак з цією військовою допомогою.